9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Косяник. Доброго ранку. Новий рекорд в Україні. За добу зареєстрували понад 27 тисяч інфікувань ковідом. Від ускладнень померли 699 пацієнтів. Ушпиталили майже 5 тисяч хворих. Найстрімкіше коронавірус поширюється на Дніпропетровщині, Одещині, Харківщині та в столиці. Щепилися за добу більше як 300 тисяч людей. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізувалися понад 7,5 мільйонів українців. Однією дозою майже 11 мільйонів громадян. За добовим приростом нових випадків ковіду Україна шоста у світі, а за смертністю третя. Загалом напередодні на планеті на коронавірус захворіло майже 500 тисяч людей, 8 тисяч померли. ВООЗ заявили, що пандемію можна буде взяти під контроль до кінця наступного року. Першими з неї вийдуть країни, де поєднаються високий рівень вакцинації та природного імунітету. Це, зокрема, Сполучені Штати, Велика Британія, Португалія та Індія. На Закарпатті шириться вірус поліоміеліту. Занедужила 12-річна дівчинка, яка не була щеплена. І це вже п'ятий випадок у регіоні з початку року. Усі хворі діти були не вакциновані. Мар'яна Мартин продовжить. Обласна дитяча лікарня в Мукачеві. Саме тут уже місяць лікують 12-річну дівчинку з Тячівщини. Дитину привезли з паралізованою ногою, тож медики одразу запідозрили поліоміеліт. Вона була не вакцинована. Відповідно, згідно протоколу, вона отримала необхідне лікування. За результатами дослідження ми отримали позитивний результат, тобто виявлено поліовірус першого типу. У сім'ї хворої дівчинки ще двоє дітей, і вони теж не вакциновані від поліоміеліту. Медики обстежили всю родину, однокласників та інших контактних. І поліовірус ні в кого з них не виявили. Однак випадки поліоміеліту в області цього року вже фіксували. Попередні 4 випадки інфікування ми виявили також активно при проведенні підрозслідування спільно із нашими рівненськими колегами. Випадки інфікування, котрі виявлені в Закарпатській області напередодні, вони жодним чином не пов'язані з цим випадком. Це абсолютно окремі населені пункти. На початку жовтня на Рівненщині на поліоміеліт занедужала 1,5-річна дитина. Але чому хвороба, яку вже давно подолали у світі, вражає українців? Лікарі мають пояснення. Прошарок нещеплених дуже великий. Сама хвороба, вона може бути в будь-якому віці. З 1 жовтня в Україні трьома дозами проти поліоміеліту вакцинували майже 60% дітей до року. І це при тому, що імунізація – єдиний спосіб захиститися від хвороби. Є достатньо, бачите, тут у мене зараз 60 доз. А йдуть приблизно в день, може, 5. Щеплення проти поліоміеліту в Україні є обов'язковим і безоплатним. Дітей від недуги вакцинують у перші місяці, а потім у 6 та 14 років. Що стосується 12-річної школярки з підтвердженим діагнозом, то її стан наразі стабільний. Але в дівчинки залишається частковий параліч м'язів. Вона проходить відновлювальну терапію в неврологічному відділенні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Двоє українців загинули під час авіакатастрофи в російському Іркутську. Вони були членами екіпажу. Таку попередню інформацію оприлюднили вітчизняному МЗС. Нині очікують упізнання жертв авіатрощі. Для родичів відкрили гарячу лінію. Всього на обловку було 9 людей, 5 члени екіпажу. Решта супроводжували вантаж. Не вижив ніхто. Транспортний літак Ан-12 належав білоруській авіакомпанії «Гродно». Він доправляв продукти на Чукотку. З радарів зник на зворотному шляху. Попередньо причиною катастрофи називають зледеніння фюзеляжу. На Донбасі поранено українського армійця. Ворог продовжує обстрілювати позиції Збройних сил. За добу 6 порушень режиму тиші. Поблизу Південного і Золотого противник відкривав вогонь з мінометів 120-го і 85-го калібрів. На передових позиціях наших захисників побував Руслан Сміщук. Передові позиції під Попасною зустрічають дощем та звуками бензопили. Десь там, з боку противника. Наші окопи тут майже впритул підступають до ворожих. Так, це пила противника працює. І що вони роблять, ймовірно? Ну, я думаю, що більш всього це заготовляють дрова. Так само ж зима вже підходить, а які ми заготовляємо, так само і вони. Можливо, якісь позиції обладнають. Іноді вдалині чути кулеметні черги та вибухи підствольних гранат. Але вояки на це, схоже, не звертають уваги. Це звичайний звуковий фон для передової. В день
Тишина інколи буває, починає смеркатися година, півп'ята, четверта, п'ята. Ото і починається вся, як наші хлопці кажуть, дискотека починається. От тоді вже ні сон не бере, ні нічого. Хлопці всі по різним мають свої точки, по точкам розбігаються і починаємо. Але минулої ночі очікуваної дискотеки не сталося. Панувала незвична тиша. Тиша, яка бентежить сильніше за ворожий вогонь. Я вам скажу по-своєму. Стрільба з стрілецької зброї – це тихо. А особливо, якщо вона взагалі не інтенсивна, це рай. Трошки напрягає, бо а чого? Отаке. Чи щось там готується, чи щось задумали, чи опять запросили мира. Миру супротивник просить щоразу, як отримує добрячу відповідь, розповідають вояки. Постійно починається обстріл, коли ми даємо відповідь, вони зразу виходять, ми запрошуємо режим тиші. Режим тиші, нам кажуть, все, не стріляйте, стрільба припиняється, і вони самі починають по нам далі стріляти. Але більше за ворожі кулі та міни тут на передовій не люблять бруд. Багнюка – неприємний супутник та один із головних ворогів піхоти. Глина, яка розвезеться від дощу і потім тягає за собою цілий такий блін з землі, воно прилипає до берцю і ходиш таку. Це може... Та воно налипає так, як пластилін. Дощу не хочеться. Але куди від негоди подітися? Зараз тут затягнули дрібні, але постійні дощі. Тож до кінця тижня передова перетвориться на суцільне болото. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». На Київщині затримали групу озброєних грабіжників з Росії. Банда орудувала у престижних котеджних містечках передмістя Києва. У Гнідині зломисники зв'язали господиню пластиковими мотузками. Забрали 100 тисяч доларів і ювелірні вироби. У Княжичах з будинку подружжя викрали особисті речі та готівку. У Козині винесли сейф. Злодії викрили завдяки відео з камер спостереження. Чоловіки під вартою і очікують рішення суду. Ще одна фальшива дія. Правоохоронці викрили 17-річного харків'янина, який створив копію застосунку. За 200 гривень він надавав доступ до платформи, за 300 – підроблений сертифікат про вакцинацію. А доплативши ще сотню – посвідчення водія. Дані користувачів зберігалися на сервері і за бажанням їх можна було змінити. У поліції проти зломисника відкрили кримінальне провадження. Раніше повідомлялося, що фальшиву дію створив 21-річний хлопець із Запоріжжя. Свою розробку продавав по 100 гривень. Умільця викрили, відкрили кримінальне провадження і запропонували спокутувати свою провину роботою у Мінцифри. У Тернополі на закинутому заводі знайшли немовля у пакеті. Крик маленької дитини почула школярка. Зараз хлопчик перебуває в лікарні. В якому стані малюк і хто мати новонародженого знайде, дізнавалися наші кореспонденти. Це хто? Хлопчик! Красавчик! Бригада швидкої оглядає новонародженого малюка на прилавку магазину. Дитину закутують в одноразові пелюшки та рушники і мчать до дитячої лікарні. Ну, пакеті будуть. Ну, мерзлуть, загріти треба. Тернопільських медиків викликали продавчині, а до них немовля принесла 14-річна дівчинка. Малесенького хлопчика знайшла випадково на території закинутого міського молокозаводу. Дитячий плач лунав з однієї із будівель. Коли дівчинка зайшла всередину, побачила на землі серед сміття пакет, а в ньому – голе немовля. Медики кажуть, малюк пролежав на вулицю максимум годину-дві. Стан дитинки стабільний, переохолодження воно перенесло не критичне. На сьогоднішній день тривають до обстеження. Дитина знаходиться в мікрокліматі кювези, наразі не годується, тому що не є питання, є харчовий дистрес. Однак прогнозів щодо стану хлопчика лікарі давати не беруться. Ми не можемо знати, як себе поведе стан дитини після того, що дитинка народилася в асептичних умовах, після того, що дитина мала переохолодження, плюс вона мала більше всього, що внутріутробні питання і проблеми. Породіллю активно розшукує поліція. Проте правоохоронці припускають, що немовля могли завести з іншого міста. Перевіряють відео з камери спостережень на дорогах. Поліція звертається до батьків дитини зголосити. Адже дитина жива, здорова. В даному випадку, по цій ситуації, що ми маємо сьогодні, батьки можуть нести кримінальну відповідальність за залишення дитини в загрозливому стані. В пологових будинках України вже багато років діє спеціальна програма «Вікно життя». Будь-яка жінка може анонімно залишити в цьому місці своє немовля і водночас не нестиме кримінальної відповідальності. У Тернополі цьогоріч ним скористалися вже двічі. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Тернопільська область.
Через ковід у школах Франції дітей знову зобов'яжуть носити маски. Обмеження стосуються регіонів, де на 100 тисяч населення понад 50 інфікованих. Нове карантинне правило почне діяти вже з наступного понеділка. Масковий режим у французьких школах скасували ще до початку канікул. Однак зростання захворюваності на коронавірус змусило уряд повернути обмеження. Без ковід-сертифіката зачинені двері до будь-якої державної структури. Таке правило діятиме від суботи в Греції. Низка інших країн ЄС теж посилили обмеження на тлі загострення епідемії. Більше подробиць Олена Абрамович. Свобода тривала недовго. У Нідерландах чи не всі коронавірусні обмеження, окрім масок у транспорті, скасували наприкінці вересня. Не минуло й двох місяців, як рівень захворюваності стрімко підскочив. Влада країни вирішила, час повертатися до відповідальнішої поведінки. Починаючи з суботи, 6 листопада, маски стануть знову обов'язковими. Не лише в громадському транспорті, а й на вокзалах і зупинках. А також у всіх загальнодоступних приміщеннях, як-от урядові будівлі, магазини, бібліотеки та лікарні. Оголосили і штрафи – 95 євро за відсутність маски. Стосується це і контактних професій. Скажімо, у перукарні в масці мають бути і клієнт, і майстер. Інакше на гроші покарають обох. Від суботи в країні, де вакциновано 84% населення, ковід-сертифікат вимагатимуть у громадських місцях, музеях, барах та на терасах. Ця перепустка має містити доказ того, що ви повністю вакциновані або раніше хворіли на коронавірус. Чи отримали негативний результат не більше, ніж 24 години тому. Далі пішов грецький уряд. Там вирішили, що без сертифіката не пускатимуть не тільки в бари чи музеї, а й у банки, державні структури та навіть непродуктові магазини. Поліція посилить перевірки, штрафи для бізнесу підняли до 5 тисяч євро і вище. Тепер, коли протиковідні препарати доступні, ми не припиняємо економічної та соціальної діяльності. Проте ті, хто ще не захистився за допомогою вакцини, повинні будуть проходити суворіший моніторинг із частішим тестуванням, щоб захистити себе та довколишніх. Дедалі більше країн розмірковують про запровадження ковід-сертифікатів для доступу на роботу. Приклад Франції та Португалії продемонстрував, що у такий спосіб можна збільшити рівень імунізації в країні. Наступними можуть стати Молдова та Німеччина. Канцлерка Ангела Меркель уже попередила про суворі обмеження для нещеплених. А ряд німецьких компаній почали планувати, як розділити в офісах вакцинованих і невакцинованих працівників. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ні і ніколи. Президентка Грузії відмовилася помилувати Михаїла Саакашвілі. Соломея Зоробішвілі відзначила, що колишнього главу держави слід сприймати як особливого в'язня, що прибув нелегально і добровільно. А також застерегла від політичних спекуляцій на голодуванні і погіршенні стану здоров'я політика. Ув'язнений до грузинської тюрми Саакашвілі голодує 34-й день. За словами рідних, він втратив 20 кілограмів ваги. Де знайти гроші на боротьбу з кліматичними змінами? Відповідь на це запитання шукають на конференції ООН у Глазго. Понад сотню світових лідерів уже роз'їхалися по домівках, до роботи взялися команди переговірників. Саме від них залежать остаточні рішення історичного саміту. Докладніше Світлана Чернецька. Вони обіцяють стримати перегрівання планети, зупинити вирубування лісів та знизити викиди вуглецю і метану в атмосферу. В Глазго світові лідери висловили доволі амбітні плани зі спасіння людства. Тепер важливо, аби ці гучні заяви не залишилися порожніми словами. Тисячі переговірників на полях саміту відшліфовують деталі нових кліматичних угод. Годинник судного дня ще тікає, але біля нього вже працює команда зі знешкодження бомб, і вони вже починають перерізати дроти. Сподіваюся, правильні дроти. Моє послання до команд переговірників просте. Світові лідери вже поїхали, і увага людей усього світу спрямована на вас. Перехід на зелену енергетику – задоволення не дешеве. Інакше світ давно вже відмовився б від викопного палива. За приблизними підрахунками, на боротьбу з кліматичними змінами в наступні три десятиліття знадобиться 100-150 трильйонів доларів. Прірва між тим, скільки грошей мають уряди і скільки потрібно світові, дуже велика. Тож приватний сектор мусить зіграти більшу роль. Треба відмовитися від викидів вуглецю, бо здоров'я і добробут планети важливіші за прибутки. Бо зараз багато відновлювальних джерел енергії дешевші, аніж аналоги на основі вуглецю.
Велика Британія береться продемонструвати на практиці втілення цієї ідеї. Усі підприємства країни зобов'язані показувати чіткий план переходу на зелене виробництво. Це не означає відмову від вуглецю. Йдеться про баланс між викидами СО2 і кількістю вуглекислого газу, який вилучають із атмосфери. Утім, чимало бідніших країн остерігаються таких сміливих планів. Ми рухаємося до кліматичної нейтральності, але забуваємо про економічні наслідки пандемії та різні рівні розвитку окремих країн і регіонів. Не всі ми маємо однакову базу, але пам'ятаймо один принцип. Кардинальні зміни не можуть відбуватися за рахунок людей. Розвинуті країни обіцяють допомогти грошима і щороку виділяти по 100 мільярдів доларів біднішим державам для боротьби з кліматичними змінами. А от як нашкребти такі кошти, залишається питанням. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Замість в'язниці у музей. В Італії за неважкі злочини відправлятимуть на виправні роботи в культурні заклади. Програма експериментальна, у ній візьмуть участь близько сотні арештантів. Окрім музеїв, до програми залучать також бібліотеки, архіви та археологічні парки. Загалом 52 об'єкти. Серед них палац Казерта біля Неаполя і Національна галерея у Болоньї. У Женеві готують до аукціону коштовності Марії Антуанетти. З молотка пустять діамантові браслети французької королеви. Прикраси зі 112 камінцями монархиня відправила з тюрми своїй дочці перед стратою в 1793 році. За історичний раритет експерти торгового дому «Крістіс» розраховують отримати близько 4 мільйонів доларів. Окрім цього лоту, на торги також виставлять рідкісні кольорові діаманти. Квентін Тарантіно продасть 7 сцен із кримінального чтива, які не ввійшли у фінальну версію фільму. Окрім відео, режисер також виставить на продаж оригінальний рукописний сценарій кінострічки та свій ексклюзивний аудіокоментар. Усі лоти матимуть сертифікат, що підтверджує їхню оригінальність. Чи будуть колись ці фрагменти у відкритому доступі, наразі невідомо. Нагадаю, фільм «Кримінальне чтиво» отримав Золоту пальмову гілку, найвищу нагороду у Каннах в 94-му році, а за рік – Оскар за найкращий сценарій. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.